магазині такий карбонат буде коштувати шалених грошей, та ще й з усілякими домішками. А ми з вами зараз приготуємо натуральний. Я взяла красивий зачищений свиний биток вагою трохи більше 1 кілограма. Але загалом можна брати будь-яке м'ясо, і принцип приготування буде однаковий. Найголовніше – порізати шматки прямокутної форми вагою до 500 грамів. Це оптимальна вага для того, аби спрацював знезаражувач. Ця суміш для соління на основі нітритної солі, глюкози, натуральних трав та спецій. Суміш можна обрати будь-яку, і в ній треба з усіх сторін обваляти м'ясо і загорнути його в харчову плівку в декілька шарів і залишити у холодильнику на 3 дні. Не переймайтеся, м'ясо за цей час не зіпсується, складові суміші для соління роблять свою справу. А нам треба тільки зачекати. Через 3 доби знімаю плівку. Один шматок буду готувати так, як є, а інший загорну у фольгу. Запікати буду впродовж 3,5 годин при температурі 75 градусів. Викладаю м'ясо на решітку і ставлю у холодну духовку. І, в принципі, все готово. М'ясо вже можна куштувати, але краще буде поставити його на ніч у холодильник. Тоді м'ясо можна буде тоненько і гарно нарізати для бутербродів або для нарізки на святковий стіл. Шматок, який запікався у фольгі, вийшов більш соковитий, а який запікався без фольги, вийшов більш сухий. Але і той варіант вийшли смачними.